Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми з Людмилою Іванівною розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Як постраждали заєць, собака і кінь». Отож, малята, слухайте, якось іде собі лев, та й зустрічається йому заєць, який плаче. Він і питає його: «Чому ти ревеш, косий?» «Я маю велике нещастя. Наїхало багато великого начальства. Я на них гляну, а їм здалося, що я на них косо подивився. І мене звільнили». «Ідем з нами, — каже лев. Ідуть вони вдвох, ідуть і зустрічають собаку, яка ледь теж не плаче. Тоді лев і питає: «А ти чому такий засмучений?» «Ой, я служив у господаря кілька років. Тут приїхали до нього гості, і мені треба було їх лизнути, а я взяв і гавкнув. Ось за це мене і звільнили». «Пішли з нами, — каже лев. Ідуть вони, ідуть, і що ви думаєте, малята? Зустрічається їм зажурений, призажурений кінь. Тоді лев і питає: «А з тобою що трапилося?» «Працював я собі потихеньку і горя не знав. Та на моє нещастя прислали осла з дипломом. І тепер я на пенсії. Як добре, що такого немає межи людей». Хоча як сказати, правда ж, малята? Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. А зараз ми з вами, малята, подивимось мультфільм. Нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята! Yeah.